Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – вологість повітря. Як вода потрапляє в атмосферу? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал та всім, хто підписався на мій канал. У повітрі тропосфери завжди є водяна пара. Основна її частина утворюється при випарованні з поверхні світового океану. Поміркуйте над такими запитаннями. Куди зникає вода з калюжі після дощу? Що таке випаровування? Коли повітря більш вологе – до дощу чи відразу після нього? Поміркуйте, із чим це пов'язано? Вода, що входить до складу атмосфери, знаходиться в ній в трьох агрегатних станах – газоподібному, рідкому і твердому. Більша частина води, 86%, надходить до атмосфери, випаровуючись з поверхні світового океану. 14% – за рахунок випаровування з суходолу. Випаровування – це процес надходження в атмосферу водяної пари з поверхні води, снігу, льоду, ґрунту і гірських порід. Випаровування залежить від температури повітря і в меншій мірі від вітру. Конденсація – це процес переходу водяної пари з газоподібного стану в рідкий. Конденсація є процесом зворотнім випаровування і навпаки. Вологість повітря – це кількість водяної пари, яка міститься в повітрі. Вологість вимірюється за допомогою спеціального приладу – гігрометра. Гігрометр – прилад для вимірювання вологості повітря. Дія гігрометра базується на зміні довжини людського волоса, залежно від кількості водяної пари. Абсолютна вологість – максимальна кількість водяної пари, яка може міститися в 1 см кубічного повітря при даній температурі. Чим вища температура повітря, тим більша кількість водяної пари воно може містити. Одиниця вимірювання грам вимірюють психрометром. Вміст води в різних ділянках планети не однаковий. Найменше води в холодному повітрі – Антарктиди, найбільше – в районах екватора. Відносна вологість – це відношення фактичного знаходження водяної пари в повітрі до максимально можливого при даній температурі. Вона показує ступінь насиченості повітря водяною парою. Одиниця виміру – відсотки, вимірюється гігрометром. Точка роси називають температуру, при якій водяна пара максимально насичує повітря. Для того, щоб випадали опади, необхідно, щоб повітря, пройшовши точку роси, стало перенасиченим водяною парою. Якщо в повітрі знаходиться максимальна кількість водяної пари, яку вона може містити за даної температури, то повітря називається насиченим. Тобто насиченим водою є повітря з відносною вологістю 100%. У ньому вода починає конденсуватися, тобто переходити з газуватого в рідкий стан. Так виникають роса та туман. Якщо повітря формується над сухою поверхнею, то кількість водяної пари в ньому значно менша, ніж може міститися за даної температури. Таке повітря називається ненасиченим. Якщо відносна вологість не досягає 100%, повітря вважається ненасиченим.
Комфортними для людини вважають погодні умови, за яких відносна вологість повітря становить 40-60%. У постелях цей показник значно менший. Тому якщо вологість повітря зменшується до 30%, умови життя людини погіршуються. Розгляньте таблицю міст водяної пари в повітрі за певної температури. Від чого залежить кількість водяної пари в повітрі? Як змінюється кількість водяної пари із збільшенням температури повітря? Чи завжди кількість водяної пари в одному сантиметрі кубічному повітря за даної температури буде однаковою? На яких малюнках зображено процес конденсації? Поясніть, як він відбувається. Оціни свою роботу на уроці. Чи досягла своєї цілі? Чи цікава була тема? Чи зможе тобі знадобитись ці знання? Якщо так, то як іде? Домашнє завдання – опрацювати параграф 28. Чи може загрожувати людині підвищена та знижена вологість повітря? Дай письмову відповідь на це запитання.